Ми зустрілися з такої, ну ніби нудної теми, бо ми дискутували з Мирославою Йосиповною, що тема нудна, а я кажу, ну давайте подумаємо, як спільно подумаємо, як з нудної теми, тобто з ГЕЗ, перепрошую, зробити цукерочку, подискутуємо, проте є в нас, читаю постійно якісь там рейтинги, BBC минулого року, минулого травня уклало черговий раз якийсь там рейтинг найбільш відомих творів світової літератури, виявляється, твір Марша Децького, в якому описані броди, Йозефа Рота, входить в сотку тих найвідоміших творів світової літератури. Десь якесь російське ЕКСМО видавництво проводило так само опитування експертів щодо німецькомовної літератури. Той самий твір Йозефа Рота, Марша Децького, в якому описані броди, входить в двадцятку найбільш відомих німецькомовних творів за всю історію світової літератури. Ну і так далі, так далі. У нас тема Йозефа Рота є дуже мало розкручена, але експерти зі сторони завжди кажуть, а чому ви ту тему не використовуєте для того, щоб до вас приїхали туристи, щоб десь з'явилися нові моменти для розвитку бродів. От навколо цього буде сьогодні побудований тренінг. Зараз слово передаю Оксані Васильівні, вчителю зарубіжної літератури Зенівської школи, і Галині Ярославівні Вишневській, вчителю зарубіжної літератури Бродівської школи номер 4. Перше, це буде активно, знову ж таки, друге, поважати один одного. Ну і правило ноги ви всі знаєте. Якщо комусь дуже вже треба, ну то й іде, тому що ми розуміємо, це не час, так? Не всі. Тобто, як десь вам дуже треба буде відлучитися, звичайно, ви можете піти. А зараз я вам пропоную таку, кожен тренінг починається з вітання. Ви один одного, напевно, знаєте. Хто не знає, той ще познайомиться, так? Тому зараз ви отут в групу сидить, є різнокольорові листочки. Кожен з вас візьме листочок, колір, і він буде тримати його до кінця заходу, тому що він ще нам буде потрібен. Звати мене Весоня Любомир Віталійович, навчаюся в Бродівській загальноосвітній школі перших третій ступені номер 4. Вулиці мого міста відповідають ідеалу типового єврейського штату. Мене звати Максим, мені 16 років, я вчаюся у 4-й школі, і вулиця мого міста є недопрацьована. Мене звати Настя, я навчаюся в СЗВШ номер 2, і як туристи мене захоплюють загадки типового міста. Мене також звати Настя, я навчаюся в Бродівській гімназії. І подорожуючи, я звертаю увагу перш за все на архітектуру і думаю, кожна дівчина зараз на місця, де можна класно пофоткатись. Мене звати Оксана, я з Бродівської гімназії і моє місто є дуже дорогим для мене. Мене звати Аліна, я з Ясенівської школи і моя маленька батьківщина схожа на квітучий сад. Мене звати Юля, Ясенівська школа і подорожуючи, звертаю уваги на музичних, вуличних музикантів. Мене звати Марта, я з Ясенівської школи і мені дуже подобається моє місто, особливо весною. Мене звати Андрій, 16 років, дай Боже здоров'я дожити до 18. Ясенівська школа, як не дивно. Ви серйозно? Моє місто на даний час є одним з найкращих для мене. Це саме Бродів, Ясенів. І мальовниче село Новище. Мене звати Наталя Михайлівна, я працівник Бродівського музею. І коли я подорожую, я звертаю увагу на щирих і відкритих людей. Мене звати Галина Ярославівна, я вчитель зарубіжної літератури. Ну, я бажаю нам успіху в нашій роботі, щоб ми побільше розкривали унікальність нашого району. Мене звати Адріана, я є в Бродівському міському російському парламенті. Я запізнююсь. Люблю вивчати англійську мову. Привіт всім! Мене звати Мирослава, я є координатором Бродівського міського російського парламенту. Так, всі знають англійську. І я люблю своє місто, тому що я люблю вас, і в ньому є ви. Дивіться, я зараз кажу. Це пазли, з яких можна скласти об'єкти нашого міста. Це різні об'єкти. Це може бути суто територіальний об'єкт, це може бути історико-архітектурний об'єкт, і це може бути просто природний якийсь об'єкт. Ну, тобто все, що є в нашому місті. Кожен пазл складається з трьох частин.
Відповідно, якщо ви складете цей об'єкт, ви об'єднаєтеся в трійки. Розумієте? Тобто ви складаєте об'єкт з трійки, у вас вийде трійка, тоді що ви робите? Ви швиденько об'єднуєтесь, у вас на це приблизно є 10 хвилин. Сідаєте де хочете, так? Ми так працюємо в режимі, де хочете собі сідаєте трійкою, що ви маєте зробити? Ви представляєте цей об'єкт. Що ви про нього знаєте? Це дуже коротко має бути, саме головне. В принципі, для того в нас є література. Ви на це маєте 10 хвилин, щоб щось розказати про цей об'єкт, представити його. А потім тут саме головне навіть не якась там достовірна інформація, а саме головне, як ви його бачите в нашому місті. Бо тут звучали дуже хороші слова, що ще багато є над чим працювати. У вас є на це 10 хвилин на обговорення, і потім ми складаємо таку мапу Броді. Добре? Зараз так по одному вибираємо дуже швиденько довго на цей пазл і попробуємо їх скласти. Кожен пазл, кожен об'єкт – це є 3 частини. Працюємо по одному. Мене звати Настя, я учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша, я навчаюсь у 10 класі. Настя, що тебе привело на сьогоднішній тренінг? Мене запросила координатор Бродівського міжкільного учнівського парламенту Мирослава Островська, сказала, що буде щось цікаве, і щоб ми прийшли. І, звичайно, в мене якраз бабусі були народження, я така думаю, щось цікаве, це треба точно прибігти. Мета сьогоднішнього тренінгу, чому саме форма тренінгу, чому саме такі діти такого віку? Ну, по-перше, тренінг – це цікаво для дітей, адже це різні методи та форми роботи. Це робота в групах, це живе спілкування, це різні вправи і так далі. Ну, чому такого віку? Це, по-перше, учнівський парламент, бродівський. Також учні інших шкіл – це креативні, ініціативні, творчі. Рідна мапа, звичайно, це не буде відтворення територіальних Бродів, але об'єкти ми покажемо. Наш пазл називається кінотеатр Броді. Ця будівля була побудована в 50-х роках минулого століття, де це тих молодих людей консуменції. Ця будівля створена в державному сталінському стилі сталінського барокко. Йому призначені такі великі колони на фасаді. Кінотеатри потрібні капітальні вкладення грошей і капітальний ремонт, адже ви самі знаєте, в якому він стані. Зараз в ньому присутні також кабінети різних страхових компаній і тому подібне. Це центральна площа Броді, яка була закладена ще в 16 столітті. Будівництво муравних кам'яниць на ринковій площі розпочалось ще з 1640 року. Тут було понад близько 200 муравних будинків. Під час Другої світової війни площа була зруйнована, але в 60-70-х роках вона була реконструйована, але вже там не відновили повністю колишню архітектуру Хневейну. І колись вона носила ім'я Богдана Хмельницького. Ми вважаємо, що площу можна перетворити в туристичний центр через те, що це типи ринок тому, значить там є підземні ходи. І значить, ми пропонуємо зробити там експорту квест-кімнату по історичну. Це б, мені здається, було б та підземельні зробити історичну квест-кімнату. Це, мені здається, це було дуже цікаво і оригінально. Ну і зараз це дуже популярна тема. Назва називається Бродівський міський парк, але мало хто знає, що його назва – це Райківка. Це давня народна назва сучасного Майдану Свободи, але сьогодні трохи призабута. Закладено на початку 19 століття, закладено новий парк, який є улюбленим місцем молоді і не тільки. Назва Райківка походить від імені ініціатора створення парку Йосифа Ройка, колишнього мера Бродів, і існує також легенда, яка пов'язує походження назви з райським місцем і давнім цвинтарем, що знаходився неподалік. Незважаючи на те, що наш парк зараз модернізується, поставлені лави, світлики, це модернізування проходить повільно, можливо, через те, що немає віддачі від самих людей. Ми все рівно засмічуємо цей парк, ламаємо лавки, тому у нас ще є багато роботи. Також важливою місцевістю є пустир через дорогу. Він тісно пов'язаний з парком, хоча одразу цього не скажу, тому що це в такому становищі парк, а в якому той пустир. І через те, що зараз в парку вже більше молоді, більше людей, ми вважаємо, що треба також цей пустир зробити продовженням самого парку. Нам потрібен надзвичайно вагомий культурний об'єкт.
Це озеро Бугаїв. Природні. Природні. Так, який знаходиться в Запорізькому районі. Я район. Взагалі, ми вважаємо, що це місце, по-перше, воно є надзвичайно засмічене, думаю, кожен знає, хто там хоча б раз побував. І, по-друге, воно є не розкручене ні з якого боку. Тому ми пропонуємо вжити декілька заходів, і перший з них, і найголовніший. Це є проводити вечори для молоді, там можна розпалювати вантри на природі. Мені здається, що з цього можна зробити не лише об'єкт для відпочинку молоді і бродівчан, де можуть проводитися пікніки, а також там можуть проводитись різноманітні ті самі тренінги влітку, навіть бібліотека може час від часу робити різноманітні інтерактиви, як і для учнів, так і для молодших діток. Я думаю, що буде це цікавіше на природі. І, звичайно, можливо придумати навіть якісь різноманітні легенди. У 1859 році, наскільки я пам'ятаю, була також велика пожежа. В радянські часи синагога використовувалася як склад для чого, я, до речі, не знаю, не жив в радянські часи. Нині ми знаємося у плачевному руїнному стані. Нічого веселого немає, тому що сама синагога, як на мене, є не просто як на мене, вона і є унікальною, найбільша синагога у Східній Європі, врешті-решт. Як при правильному підході до цього питання, цього розваленого питання, при правильному підході до його ревіталізації, не кажемо, її повністю реставрувати неможливо, то нереально. Але існує у реставрації таке поняття, як консервація. Її можна законсервувати в тому стані, в якому вона зараз знаходиться. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, нічого робиться. Це все, що я сказав. Просто якщо синагогу негайно не реставрувати, то просто підсумується. Скажу, то вона просто рухне, і її не чекає ніякого майбутнього. Зараз для першого разу це встановити хоча б якісь банальні смітники, мінімум 5-6 штук. Так, тому що це далеко не Україна, ми всі там ходимо постійно, туди постійно ходять в школах. Просто спробувати. Тому що коли несе папірчик, а нема куди кинути, значить. Ну от виховує дитину маленьку, яка там іде, викинь. Так. Ну, тобто це банально і просто, а далі дійсно це може бути. Може в когось ще якесь бачення відносно валів? Бо мені здається, так молодь більше зацікавляється цим і, можливо, знайдуться якісь рішення з цього. Можливо, навіть якісь, щоб гроші, я навіть не знаю, зібрати. І також я підтримую ініціативу про урни. Фортеця ця обрана була збудована у 1635-1635 за проєктом французького інженера Гійома де Наваса де Поплана. Сама фортеця була по плану у формі правильного п'ятикутника. Укріплення складали з 5 бастіонів і 5 куртин з казематами, всередині замінних валів. До замку можна було потрапити лише через міст, який йшов крізь браму в одній з куртин. На жаль, цей замок був зруйнований у період наполеонських війн у 1812 році. Після Другої світової війни за часів Радянського Союзу замок функціював як військовий об'єкт. Колись ще у 18 столітті жінкою графиною Жишєвською був створено музей, де показувались різні картини, виставка відомих картин та старовинних меблів. На сьогоднішній день, на жаль, цей замок перебуває у стані руїни. Вона прикрасилась одна з найкращих вулиць нашого міста – це вулиця Золота. І досі в наш час збереглося чимало будинків стародавньої архітектури, тому найголовніше завдання – це реставрувати і зберегти ці будівлі, також озеленити вулицю, щоб було найприємніше просто проходити повз і оглядати цю архітектуру. Також заборонити магазинам вивішувати яскраві вивіски, які не дуже симпатично дивляться з стародавнім стилем. І ще колись була дуже хороша традиція з друзями чи з родиною збиратися на вулиці Золотій та відпочивати і весело проводити час. Тому ми хочемо.
хочемо зберегти цю традицію, щоб надалі молодь могла проходити цією вулицею і радіти, що вона й досі збереглася в нашому столітті. Бачите, є такі питання, досить такі, ну, все-таки питання і до людей. На жаль, в нас такий менталітет. А добре, тоді що робити? Що залежить від дітей? А що особисто від вас залежить на цьому етапі сьогодні? Подавати ідеї. Наприклад, якщо взяти мою школу, ну, мало педагогів готові ставати, жертвувати своїм часом і це проводити. Але є. І ми можемо навчити таких, як ви. Чи ви готові бути настільки громадсько активними, щоб навчити молодших, наприклад? Тому що я впевнена, що якщо в початкову чи в середню школу прийду я, вони мене сприймуть. Але коли прийдете ви, вони вас сприймуть набагато краще, ніж мене. Це 100%. Зауваження – це дуже добре, але це буде одноразовий акт, це буде просто зауваження. Не краще не зауваження, краще попередження. Завжди краще попередження. Розумієте? Знаєте, що ця книжка про Другу світову війну і зненацька цікава вона тим, що вона написана від імені смерті. Ми часто боїмося цієї теми, тому що боїмося, бо це приносить біль, страждання, сльози. Але цікава книжка тим, що вона написана від імені смерті. І не дарма я до тої книжки, від цієї книжки почну. Бо починалося все на очах дівчинки в Криваву п'ятницю нічну, коли на площі в одному з німецьких містечок спалювали не меблі, не музичні інструменти, а спалювали книги. І це все було з дозволу самого Гітлера. Серед книжок Гете, Фауст, серед книжок Шилера, там був лише один примірник молодого поета, молодого письменника, німецькомовного письменника, якого, мабуть, ще ніхто не знав, хто такий і що він такого важливого робить. Це була книга Марш Радецького Йосифа Рота. Дивно, чому Йосифа Рота серед Гете, серед Шилера, серед відомих імен спалюють його книжку Марш Радецького? Хто з вас знає цю книгу? Мабуть, чули всі, тому що зараз ім'я Йосифа Рота, кажуть, що багато піднімають, особливо в нашому місті, завдяки відомому диригенту Оксані Линів. Можливо, добре, можливо, це заставить нас задуматися, тому що ця людина непересічна. Ця людина була знайома з багатьма відомими людьми того часу. Марлен Дітріх, познайомившись з ним, вона захотіла грати тільки роль у фільмі «Сповідь про старого прияка». Ну, ми знаємо, що Марлен Дітріх згодом стала відома світова актриса, а Йосиф Рот, на жаль, помер, ну, банально від горілки, від втрати друга. Але його життєва стезя йде від нас, від ворожих. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про Йосифа Рота на сьогодні? Він навчався в гімназії. Дивіться, скільки мало крупинок у місті, де він вчився. Він ходив ж тими самими вулицями. Ми всі знаємо магазин «Діана», правда? Але ми не знаємо, що там була єврейська початкова школа, і він сидів, можливо, в одній з кімнат і вчився мови єврей. Ми всі знаходимося в бібліотеці зараз, де була саме гімназія, гімназія, скажіть, Франца? Рудольфа. Так, ми з вами знаємо синагогу, так, що це єврейський об'єкт, але ми мало знаємо про Йосифа Рота. Чому ж німець звернув, Гітлер сам звернув на твори його увагу? А тому, що Марш Радецького має відношення до падіння Великої імперії, яка існувала досить довго. І він боявся, що цей твір один з тих, хто призведе до падіння його імперії. Але ми знаємо, що імперія Гітлера закінчилася. На сьогоднішній день, коли взяти, він у вас не є в програмі зарубіжної літератури, правда? Ну, це банально, тому що не кожен знає. Але ви, як мешканці свого міста, ви повинні читати цей твір Марша Радецького, тому що принаймні знати. В свій час, років два назад, мої випускники зацікавились книжкою, і ми склали об'єкт, ну, карту, екскурсійну мапу твору Марш Радецького. Ми почали з дверей, де була гімназія, де є власне нагадування, табличка на гімназії про Йосифа Рота.
Описано парк Райківка, описується Пражський банк, тепер будівля міліції, так? Описується перехрестя доріг, вокзал, млин, замок, гімназія. Описується та ж сама дорога, як і всі йдуть хороші люди зі Старих Борів в центр і назад додому. Та ж сама дорога описана в цьому творі 100 років. Але вже нічого не змінилося. Коли ви зараз будете спілкуватися з ровесниками своїми в Австрії, вони вам скажуть, що вони знають, хто такий Йосип Фото і ваш людей. Коли ви будете знайомитися зі студентами, журналістами в Відні чи в Парижі, вони вам скажуть, які твори і в першу чергу статті відомі писав Йосип Фото. От, власне, його значення у світі. Ми говорили, пан Володимир почав значення маршу Радецького громади. Але що можемо зробити ми? Дивіться, скільки інформації ми не знаємо про нього. Але би хотілося, щоб про нього знали, правда ж? Тому що в першу чергу я стикнулася з тим, будучи в музеї гімназії, як вчитель зарубіжної літератури, і ваш вчитель, коли проводив екскурсію, він питає, вам так само, як австрійцям? Я кажу, це я. А він каже, тільки один стенд. В них питають, де Йосип Фото? Все. Але їх цікавить, де вчився, що робив, що в нас, а де у вас кімната Йосипа Фото, а де у вас щось, хоч щось, де нагадую. Знаєте, ну, мене це заболіло десь, кажу, років 5 назад. Ну, а ви молоді. І я би хотіла сьогодні, щоб ми з вами подумали. Так, в нас на наступний рік буде промоція концерту, так, біля синагоги, який буде присвячено 80 років з дня смерті Йосипа Фото, 125 років з дня народження Йосипа Фото. І це вже свідчить про те, що це малесенький дзвіночок. Ми всі їздимо до Львова. Навіть у Львові, на будинку Чехова номер 7, знаєте, де це? Де медінститут? Орієнтуєтеся приблизно? Там є велика стела на будинку, де проживав Йосип Фрот. Хоча це не була його квартира, це була квартира його дядька, де він після гімназії вчився у Львівському університеті, згодом поїхав у Віденський університет. Як ви вважаєте, яким чином, от ми зараз вас поділимо, я хочу від вас почути з тими знаннями, що у вас є, що би ви хотіли, яким чином популяризувати ім'я Йосипа Фрота в нас в родах? Не тільки для нас, для дорослих, а особисто і для вас. Ви також живете на зламі епох, так? І от як ви бачите це питання? Вони, може, і чули ім'я Йосип Фрот, але навіть поняття уявлення немає, що він тут робив. Типу... Тобто це в першу чергу що вимагає? Популяризація. Популяризація і інформування, так? Винничука. В нього є дуже цікава стаття, там, що один журналіст, коли нажав ім'я Йосип Фрот, вийшло 17700 скільки силок. Коли він нажав ім'я Йосип Фрот німецькою мовою, в нього вийшло понад мільйон силок. Тобто, що це свідчить? Що його менше в Україні популяризують. Кожного року до Шульцфесту в школах проводять проекти. І саме цікаво, що школа номер 2 Дрогобицька представляла свій проект про Йосипа Фрота. Ви розумієте, я захоплення читала. Значить, я зрозуміла, що ця тема не буде вам чужою. В першу чергу, я хочу від вас почути, що нам треба робити для того, щоб не тільки ви, от зі мною, так, є активні читачі, так, навіть крадійка книг показала, що хтось читав, хтось не читав, хтось дивився фільм. Але от що ви бачите? Книжці понад 100 років. Яким ви бачите? Це ж пов'язано з нашим містом. Тут всі активні школярі, я вам пропоную завдання розробити низку заходів в навчальних закладах району щодо популяризації інформації про спадщину Йосипа Фрота. Але це мають бути заходи лише для шкіл. Може бути шкіл району, може бути шкіл, ну скільки у вас тут є і школи району, тому я пропоную вам задіяти всі школи. Як це протягом року, до наступного року, як нам пропонувати спадщину Йосипа Фрота? Любомир, як конкурс пазли? Це для тебе щось нове? Як ви впоралися? Конкурс пазли? Я вам скажу, що це було що важко, попалося? Але це мені попала синагога. Це було цікаво. Знаєте, котрий раз потренувати
своє вміння виступати перед аудиторією і розповідати історію того чи іншого місця, ну, це цікаво і це корисно для мого загального і такого локального розвитку. Йозеф Рот, я так розумію, з вас було літературне наповнення цього заходу? Так, оскільки ми вже розробляли з випускниками, тепер випускниками нашої школи екскурсію по творі Марша Радецького, і було запрошено мене до роботи в літературній частині популяризації Йозефа Рота. Я думаю, що дітям, учням старших класів варто читати і розуміти оцей переломний період історії, адже вони живуть також в час перемін, в час бурхливих змін, в час такий, коли молодь відіграє важливу роль. І якщо вони будуть стояти осторонь, то вони не будуть знати, і, можливо, історія поглине ім'я Йозефа Рота. Які очікування були в тебе до тренінгу, на тренінг? Чесно кажучи, я не знала, що це буде, але оскільки я вже була на тренінгах двічі, то в мене залишилися ще позитивні враження, емоції, тому, відповідно, я і від третього разу очікувала ще щось більш таке цікаве і феєричне, скажімо так. Та потенційних туристів про спадщину Йозефа Рота. І нашою ідеєю це є створення квесту по творі Марша Радецького. Вона тут у нас вже показана. Це буде своєрідні торчки. Наше завдання, що на кожній точці буде завдання, які учасники повинні виконати. Це вони отримують кусочок біографії Йозефа Рота. Суть з цього квесту, скласти докупи його біографію, потім вони повинні її прочитати і вивчити. Після цього буде проведена вікторина. Одним із завдань квесту це буде зняти відео на англійській мові і розказати щось цікаве з життя Йозефа Рота, потім викласти в різні соціальні мережі під хештегом Йозеф Рот Battle Challenge. І ми виберемо найкраще відео, яке потім буде представлене. Також одним залученням молоді і поширенням біографії Йозефа Рота і його особистості це буде один з призів, це буде його книжка «Марш Радецького». Потім під час квесту будуть різні спрямовані завдання на знання його біографії. Добре, але я скажу просто так. Добре, це ви пропонуєте інформувати в першу чергу місцеве населення і також соціальні мережі ми поширимо, наш охоплює різних і навіть іноземців, що вони можна буде виклати потім найкраще відео на сторінку Facebook міської ради, і там мені здається, там вони зайдуть там, наприклад, іноземців, щоб подивитися, і вони побачать це відео, і їм там сподобається таким звичайно. Наше завдання було запрезентувати культурний продукт, присвячений життю та творчості відомого письменника і журналіста Йозефа Рота. Систему заходів передбачені на довготривалий термін та масштабний захід у межах області чи навіть у межах держави. Ми нашою командою подумали і вирішили зробити естафету під назвою «Тиждень Йозефа Рота». Тобто це буде цілий тиждень різноманітних заходів. Наприклад, в понеділок ми пропонуємо відкриття самого фестивалю у Бродівського замку та знайомство учасників з біографією Йозефа Рота. Вівторок ми хотіли запропонувати тренінг екскурсію по рідній школі Йозефа Рота, а так як ми знаємо, це гімназія, і показ фільму про поета. У середу ми хочемо зробити також екскурсію, але вже по всіх Бродах, відвідати всі пам'ятки, які у яких пов'язані так, як пов'язані з Йозефом Ротом. І разом з екранізацією подій з книги «Марш Радецького». У четвер, оскільки це не лише розважальна програма буде, а й така, скажімо, наукова, ми хотіли запропонувати у гімназії розробляти проекти на тему популяризації творчості Йозефа Рота. Будуть розумінні тематики, які учасники виберуть на початку фестивалю. Наступний день у нас буде
п'ятниця, і ми пропонуємо зробити лекцію-воркшоп. Учасники можуть вибрати те, що їм буде більш цікаве. Це є ораторське мистецтво або письменництво. І ми ще думали, оскільки я Фрод був журналістом, то можливо ті, хто хочуть обрати таку професію, запросити з різних міст області професіоналів в цій сфері. І учасники можуть собі вибрати, сформувати команди і дізнатися багато нового. І також буде літературний вечір з також з кофі-брейком. В суботу ми хотіли б запропонувати благодійну ярмарку і представлення проєктів, які б розроблялися у четвер. Я б хотіла сказати, що гроші, виручені з благодійної ярмарки, підуть на реставрацію визначних міст Бродів. І у благодійній ярмарці будуть продаватися там кружечки, футболочки з емблемою, так мовити, емблемою Йозефа Рода, його книжки, можливо, певні хендмейти різних учнів і дітей. В неділю ми пропонуємо рефлексію, тобто підсумок усього фестивалю, та нехай кожен поділиться своїми враженнями. Пізніше буде концертна програма, під час якої буде нагородження найкращих проєктів про Йозефа Рота, закриття та передача естафети іншому місту, наприклад, Львову, в якому він певний час жив та навчався. І ввечері можна буде організувати вечірку для молоді. І така буде програма, можливо, навіть програма трохи буде змінена, буде проводитися у інших містах, яким передасться естафету. Тобто переможці всього тижня вони отримують наступну естафету. І так ми плануємо поширювати інформацію про бродівського письменника і журналіста. Ми отримали тему популяризації Йозефа Рота. Саме перше ми вирішили ввести роман «Марш Радецького Йозефа Рота» в програму позакласного читання. Адже тоді діти будуть більше знавати про Йозефа Рота, і я думаю, що вони не будуть так нехтувати, як зараз. Знаєш, популяризація творчості Йозефа Рота на виховних годинах. Ну, це так дуже загально сказано, можна, звісно, більш чітко. Ну, я пропоную, наприклад, вчителям зарубіжної літератури, зокрема, якщо ці вчителі зарубіжної літератури мають свій клас, більше розповідати про Йозефа Рота, можливо, яким чином заохочувати до вивчення його творчої спадщини, до того внеску, який він вніс в розвиток історії міста нашого. Так. Поширення інформації за допомогою стінних банерів. Це була моя ідея, бо я помічаю, що у нашій школі на кожних дверях кожного класу розвішують різні емблеми про ту чи іншу подію, чи різних. Я пам'ятаю, що у нас був такий тиждень, мені здається, де розвішували про кожну цікаву людину, так? І це було б дуже цікаво, якщо б на кожному банері б розвішували про частинки життя Йозефа Рота. Це було б дуже цікаво для дітей. Значить, створення постановки на шкільній сцені по одному із творів Йозефа Рота. Моя ідея, і ще наша спільна, але висновна ідея. Ну, як на мене, це найбільш реально, це можливо, і це буде найбільш цікаво, як для дітей, які будуть грати, так і для глядачів, які будуть сидіти в актовій залі. Ось, таким чином можна непогано популяризувати його як особистість, відому літературу. Також я висунула для нашої групи таке створення проєктів з винагороди. Мені здається, що дітям проєкти робити трішки лінь, чесно. Якщо були б невеличкі подаруночки, такі, наприклад, шоколадка якась, діти б дуже заохотились, або оцінка. Діти б дуже заохотились і захотіли створити проєкт і самі знати більше про Йозефа Рота та його творчість. Вручені літературної премії. Може, я не зовсім зрозумів, але як на мене це так. Пише яка-небудь дитина твір. Їй, якщо вона, звісно, там написала твір найкраще серед всіх своїх ровесників, вручається така собі невеличка премія. Чи то навіть грошова, чи навіть моральна, чи то навіть папірчик, на якому пише диплом.
І ця премія буде називатися імені Йозефа Рота. Вона буде ексклюзивною, адже видаватись вона буде лише і винятково у нашому стародавньому місті Рот. П'ять ідеї. Це буде саме створення проєктів, але типу створити якісь такі день чи тиждень з Сахарота і залучити учнів з різних класів, щоб вони знайшли якусь інформацію, придбали якісь відео і тим самим вони будуть знавати про Сахарота. І ну, там типу є таке, що там хтось щось розкаже якомусь типу. Що я там займаюся розпоширенням інформації з Сахарота, ну і там починаєш щось розказувати. Типу, оце таке просто чисто життєва ситуація, коли там вони це що там робить. І тим самим так само можна тобі просто через такі звичайні самі бесіди розповідати інформацію. Мені ще я хочу доповнити, що найперше це потрібно розпочинати з себе, самому взнавати найперше, а вже після ділитись іншими, можливо, розповідати більше про це, бо все починається лише з нас. Добре, в мене до вас запитання. Чи ви готові, оскільки у вас є тут команда вся моїх, так? Чи ви готові зі мною співпрацювати от цього року починати в цьому напрямку? Та хоч від завтра. Та хоч від завтра, так. А хоч навіть від цієї секунди. Так, ми готові на все. Вони подивляться, і їм буде, звичайно, найцікаво подивитися на простого того Франка нашого. Так, але уявіть собі, ви знаєте, сьогодні хто 11 клас, так? Ви знаєте, ми почали з вами вивчати Франца Кафку. Ви знаєте, який пам'ятник в Праці Францу Кафку? Хто знає, там, зараз розглядали? Ні. Людина, статуя людини без очей, просто силует людини, але крутиться цей пам'ятник. І, мабуть, оскільки наш Йозеф Рот мандрівник, ну, я думаю, ви знайдете цю фотографію в Ютубі, не в Ютубі, а в пошуках Google Chrome, що Йозеф Рот, то є цікава фотографія, сидить на чемодані. Як ви дивитеся на цей пам'ятник? І можна біля того пам'ятника? І він буде не стандартний, так? Не стоїть, не молодий, не старий, а в лаві в формі чемодана. Так, можна лаву в формі чемодана. Можна десь там живити зараз біля того. Так, а оскільки це туристи, то, напевно, доречне місце буде на вокзалі. А ще не просто на вокзалі, а знаєте чому? От ми з вами говорили десь в сторону Червоних казармів. Всі на вокзал ходять, правда? Автобусний. Ви знаєте, що попід мостом, якщо вхід центральний, знаєте вокзал, так? Так, в сторону Смільна, так? І наліво є підземний перехід. Оце дорога, якою йшов батько і Йозеф Рот з міста до свого дому, власне, там знаходиться вулиця Йозефа Рота. І, мабуть, що на вокзалі це буде самим доречним місцем для цього пам'ятника, бо це поблизу його дому, це дорога до міста, ну і це шлях на перетині мандрівки. Тренінг мені дуже сподобався, дуже інформативний, гарно організований. Ну, чисто для мене, я сьогодні дуже багато дізнався нового про Йозефа Рота. Я взагалі до цього тренінгу взагалі про нього не чув. Ну, знав, що там є вулиця Йозефа Рота, але хто він такий і яке він відношення має до Бродів, я взагалі не знав. І я взагалі собі відвідав ще один тренінг. Ну, мені дуже сподобався цей тренінг, реально був дуже цікавий і інформативний, тому що до цього часу я мало що знала про Йозефа Рота, а сьогодні я дізналася корисну інформацію для себе. Також ми змогли цікаво працювати в командах і підготувати різні цікаві речі. Повторитись і сказати, що цей тренінг був дійсно інформативний для кожного з нас. І після даного тренінгу у мене виникло дуже велике бажання втілити наш розроблений проект у реальність. Це було дуже пізнавально. Я за рівки відвідав ще такі самі тренінги. І більше немає слів. Я слів не маю.
міста і популяризації нашої історії. Я дуже рада через те, що було дійсно цікаво. Це один з таких небагатьох тренінгів, який який не лише розважає нас, а який дає нам безцінний досвід і багато цікавої інформації. І настільки ми спрацювалися з дівчатами, що зробили дійсно дуже цікавий проект, який би нам, я вже казала, Таня хотіла зробити до життя. Я дуже надіюсь, що нам це вийде. Насправді мені дуже сподобалась інформація, яку нам подали, дуже багато з цього винесла щодо як змінити наше місто, що в ньому саме потрібно змінювати. Було цікаво послухати про нашого мешканця, нашого сусіда по місту Йозефа Рота. І справді, проект був дуже, наш проект мені дуже сподобався, і я надіюся, що таке ми його коли-небудь та втілимо, попробуємо. Я вже вкотре повторюсь, що тренінг був дійсно дуже цікавий, і ми відкрили для себе багато, як і про наше місто, і ми розробили багато ідей для того, як покращити наше місто загалом. І також відкрила для себе таку цікаву персону, яка проживала в нашому місті, як Йозеф Рот. І мені справді сподобався наш проект, і я сподіваюся, ви таки колись його втілимо. Ці майже дослівно. Насправді я вже раніше чула і про Йозефа Рота, і про його значення в нашому місті. Але сьогодні будуть між тим. Але після сьогоднішнього тренінгу я все ж таки захотіла прочитати і самий роман його Маш Радецького. І також сьогодні на нашому тренінгу мені сподобалось те, що разом із вчителями ми працювали на рівні, уважно слухали їхню критику і обговорювали це. Мені дослів, що цей тренінг був пізнавальний. Особисто мені, як людина, яка чула ім'я Йосифа Рота тільки раз, максимум два в житті, було соромно перед вами. І я дуже вдячна, що ви розширили мій кругозір, що я знала про таку людину, виходця з нашого міста. І я обов'язково прочитаю книгу, бо ми маємо готувати проєкт. І я дуже рада і вдячна своїй команді за те, що ми розробили такий чудовий проєкт. Що у Брода жила і навчалась настільки відома і важлива для всього світу людина, це Йозеф Рот. Мені було приємно провести час з такими креативними і розумними людьми. І я зрозуміла, що потрібно берегти історію і поширювати інформацію. Я дізналася про Йозеф Рота, тому що я знала, що це смайлик, і що його є, і що це смайлик. Більше нічого про це я не знала. І також зовсім не можна згадувати, що мій пластичний займається в нашому місті. І думаю, це було дуже Так, мені цей тренінг також дуже сподобався, він був доволі змістовним. Також мені здалося, що усі перспективи, які сьогодні всі розказували, були перспективними і частину з них варто втілювати в життя. Також я вперше почула про твір Марш Радецького, і мені здається, що він є дуже цікавий, тому я його внесла в список бажаних літератур. Файно дякую усім, хто слухав мою полеміку, мій базар, так би мовити. На сьогоднішньому заході ми дізналися, якщо не багато нового, то, можливо, і мало, але по-справжньому хороших, креативних ідей. Я не погоджуюсь із судженням моєї мами про те, що більшість цих ідей були дитячими. Ні. Насправді багато із них можна назвати поістину дорослими, які можна реалізувати в життя. Але для цього обов'язково потрібно прикласти руку і кожного індивіда, кожного одного громадянина. І, звісно, нашої всесильної, але, на жаль, не завжди всечесної. Я, мабуть, лише все під собою, адже, можливо, просто мої слова вже всі сказали. Я скажу, що це було по-справжньому цікаво. Насправді я про це знала ще раніше з уст Любчика. І мені стало дуже цікава ця тема. Я навіть його просила якось мене пропхати, щоб я потрапила сюди. І тут у мене така прийшла пропозиція, щоб я сюди потрапила. І я така, просто так. Та просто так. І я зразу погодилась. Без корупції, без протекції. Так. Я скомісувала.
Я просто що хочу сказати, проводьте таке частіше. Справді, дуже цікаво. І зразу креативність включається. І більше взнається історії власного міста. І також я можу сказати, що наше місто багато не лише історією, а цікавими людьми. Я вважаю, молоді справді потрібно знати про таких важливих людей, як Йозеф Рот, але є один аспект, чому я думка відрізняється від всіх цих думок. Справа в тому, звичайно, це дуже класно, і я думаю теж, що потрібно проводити більше таких заходів, але також потрібно і враховувати інших письменників, поетів, художників, науковців, які теж жили в нашому місті. Тому що переважно ми зациклюємося на одному, для прикладу, тут, звичайно, це було присвячено Йозефу Роту, але ми не враховували нікого іншого більше. І виходить так, що, для прикладу, в гімназії дуже багато чого присвячується Івану Трушу. Це, звичайно, добре, так, але я думаю, краще брати ширше коло. Мені запропонувала пані Оксана та пан Володимир бути співучасником. Чесно кажучи, інакше, коли ти працюєш в класі зі своїми рідними дітьми, так? А зовсім по-інакшому, коли ти знайомишся з новими дітьми. Так? Я боялася, що, можливо, десь в нас не вийде такого контакту. Так? Ми знаємо один одного, так? На уроках, в школі, на коридорах. Але я була приємно вражена, що всі діти рідні, різні, але всі близькі мені до душі. Я вам дякую за ваші ідеї. Я вам дякую за те, що ми обмінялися думками. І я думаю, що ця співпраця продовжить в плані популяризації все ж таки Йосифа Рота, оскільки на наступний рік в нас буде така велика пам'ятна дата. Я хочу подякувати кожному за ваші думки, за ваші погляди, за ваші очі, які випромінюють любов не тільки до тих, кого вас покликали, а взагалі любов до свого міста. І що ви задумалися, хто ви є тут, і, можливо, ви тут появились не дарма. В ваших руках ваше і моє майбутнє. Дякую вам усім. Десь звучала така ідея, вона мені сподобалася, що дуже все добре робиться за якусь маленьку винагороду. Ви сьогодні заслужили. Таке дуже мало, кава, чай. Ви вже втомилися. І буклет. Та ідея про проєкти, вона справді цікава. І, звичайно, винагорода може бути не тільки матеріальна, в вигляді там, отримання якоїсь грошової премії, як казав Любомир, це може бути щось інше. Якась поїздка, якась цей. Ця ідея про проєкти, мені здається, одна з найцікавіших. І молоді люди з такими свіжими ідеями. Мені надзвичайно імпонує цей запал, як ви працюєте. Мені дуже сподобалися ваші ці висновки. І я думаю, що ви всі класні. І якщо ви так будете працювати, відкривати свої душі і бажання змінити наше місто, я думаю, це все супер. І я вам бажаю, щоб ви ж такими були. Працювали, прагнули, досягали, формували себе. Всього доброго. Отже, кінець тренінгу. І що ти думаєш зараз? Чесно кажучи, емоції просто мене переповнюють через те, що крім того, що я ще більше здружилася зі своїми знайомими, крім того, ми створили, на мою думку, нереально крутий проєкт, який ми би могли втілити в життя, якщо б ми дійсно старанно попрацювали. Я вважаю, що це буде цікаво не лише для молоді Бродівщини, але й для інших районів нашої області. Я вважаю, що це все реально втілити в життя. Мені дуже сподобалося створювати проєкти, це дійсно було дуже цікаво, і я дуже би хотіла, щоб наступний рік ви зробили ще один такий, скажімо, тренінг, а може навіть цього року, другу частину. Було дуже цікаво, дуже вдячні вам за таку можливість попрацювати разом в команді. Чи читала ти Йозефа Рота до того? Я про нього знала. Я знала, хто це, через те, що я навчалася в гімназії. Я була на, здається, в музеї на показі його, на фотографії, показ фотографії, де він був зображений. Але я його не читала, на жаль. І зараз, після тренінгу, у мене з'явилося нереально велике бажання прочитати цю книгу, про яку я чула дуже багато разів сьогодні. Це «Марш до дедів». Твої пропозиції по популяризації, вивченню імені Йозефа Рота і його творів у Бродах? Нічого нового я не скажу, знову ж таки, це постановки по його творах. Це, як на мене, така найбільш креативна ідея.
Далі це знову ж таки банери, чи можливо навіть от щось на аналог того, що є у Варшаві по Шопену. Тобто, по Бродах можна розставити от лавки з цитатами Йозефа Рота. Нехай ці лавки будуть якими-небудь такими особливими. І там будуть QR-коди, які туристи, читавши, зможуть прочитати ту чи іншу там, інформацію про його життя. Нехай ті лавки будуть там біля будівель, які були яким-небудь чином пов'язані з життям письменника. Як тобі атмосфера сподобалась? Надзвичайно сподобалась. Дуже цікаво. Справді, давно подібного вже не проводилось. Зазвичай, я вам зізнаюся відверто, зазвичай тут заходи не надто цікаві, а того разу, ну, близько. Дуже круто. Дякую. Для чого бродівським учням Йозеф Рот? Для чого? Тому що він відомий у світі. Він відомий в Австрії, він відомий у Франції. На жаль, в Бродах, як ми бачимо по тренінгу, одиниці чули ім'я Йозефа Рота. А його слід популяризувати в першу чергу в нашому місті, звідки він. Чи справдилися очікування від тренінгу, організатор тренінгу? Надмірно. Які форми? Ми бачимо, що дітям сподобалося, вони були дуже активні, дуже гарно працювали, цікаві ідеї. Навіть суперечки, дехто каже, так, зі старші, ідеї дитячі. Діти кажуть, що ідеї не дитячі. Ну і такі суперечки, критика, конструктивна критика, живе спілкування. Значить, все вийшло. Це обмін думками дітей різних шкіл, але їх об'єднує спільна тема. Тобто те, що вони можуть реалізувати, навіть розраховуючи лише на свої сили, так? Хоча кажуть, що дитячі, так, думки, але це їхні думки, їхні ідеї. І це вже зацікавить їх в тому плані, що вони будуть її розвивати кожен у своїй школі. Що з цим досвідом, який вони сьогодні набули, робити далі? Ну, вони повинні презентувати сьогоднішній продукт кінцевий на тренінгу, на конференції. Більшого масштабу. Ну і напевно все-таки це поштовх думати, розвиватися, розвивати туризм. Ми ж говорили сьогодні не лише про Йозефа Рота, розвиток туризму, про різні об'єкти говорили. І природні, і територіальні, і історико-архітектурні. Я більш впевнена, що ця тема дозволить дітям далі розширити свій кругозір і все ж таки відкрити книжку Йозефа Рота «Марш за дечкою», прочитати і рекомендувати своїм однокласникам.